ще один чарівний боксик. Від моєї чарівної Ніки. Якому куча дрібничок. І цукерочки, і пов'язочка, і свічечка, яка пахне карамелью. Це щось для макіяжу. Це шоколадка для мого низького тиску. Закулочка, ще богатенечко. Ось ця ручка. Ви тільки подивіться. Ще блокнотик. Купа м'якесеньких носочків. Я думаю, що жодна норка не постраждала. От, подивимось. Ну так, я думаю, норки всі цілі, але носочки в мене є. М'якусенькі носочки. Ще одне полотенечко. Це щось теж з косметики. А ще ось такий чарівний фонар. Тепер всі виключені світла нам не страшні. Ніка, тобі велике дякую ще раз. Це сердечко для тебе. Ти ж ніж половинка сердечка.